Добрий день! Тема нашого уроку рід іменників. Давайте пригадаємо, що таке іменник. Слова що є назвами предметів називаються іменниками і відповідають на питання, хто або що. Іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду. Іменники, до яких можна додати слова він мій, це іменники чоловічого роду, наприклад, пенал. Іменники, до яких можна додати слова вона моя, це іменники жіночого роду, наприклад, книга. Іменники, до яких можна додати слова воно моє це іменники середнього роду, наприклад, Село. Дітям пам'ятати слід, що іменник має рід. Чоловічий значить він, учень, хвіст, портфель, пінгвін, а жіночий рід вона, дружба, ластівка, весна, її середній рід воно, вухо, яблуко, вікно. Цей вірш допоможе вам краще запам'ятати це правило. А зараз давайте виз... зробимо завдання, визначимо іменники тільки жіночого роду. Для цього нам треба пригадати, що іменники, до яких можна дати слова вона моя, це іменники жіночого роду. А саме моя зірка, моя фарба, моя лялька, моя хмарка. Я впевнена, всі виконали правильно це завдання. А зараз давайте виконаємо вправу 268 Спишемо іменники, розподіливши їх за родами: перший стовпчик це іменники чоловічого роду, другий стовпчик жіночого, третій середнього. перевірте себе, чи правильно ви впоралися з цією вправою. Слова чоловічого роду, ліс, чай, комп'ютер, колектив, жіночого роду, книжка, сукня, антена, хвилина, середнього роду, поле, слонення, радіо. Вашим домашнім завданням буде вправа 269 на сторінці 111. Вам треба списати текст та визначити рід виділених іменників. І, звичайно, повторити правило про рід іменників. Бажаю вам всім бути здоровими. До наступних зустрічей. До побачення!